Зустріч розпочинає тернопільська поетеса Леся Любарська. День такий, нічого, що у косах сивина. У серці має бути радість і усмішка. Дуже не люблю це слово похилого віку, тому що в будь-якому віці вік прекрасний. Я сьогодні цей захід назвала, знаєте як? Я назвала «У похилого віку є своя краса». Ансамбль «Золоті журавки» виконує пісню «Ти моя Україна». Хай єднає людей на майбутні віки, і єдина мета, і велика родина. Керівник ансамблю Людмила Червінська каже, у колективі співають жінки, які ходять до територіального центру. Тут приходять дівчата, дуже, бачите, які вони красиві, молоді, але рахується ніби вже старшого віку, але вони дуже гарні і вродливі, і хочуть співати. Учасниця ансамблю Мирослава Макар у територіальному центрі 5 років. Жінка розповідає історію назви колективу «Золоті журавки». Бо ми дійсно золоті, ми в такому віці, золотий вік, в такому віці хочемо співати душею, ми всі молоді і хочемо приносити людям радість, тепло. Для пенсіонерів виступив ілюзіоніст Михайло Попівчак. Завершилася зустріч концертом співачки Надії Гураль. Думала, і собі загадала, а він наче той щаслила, наш тобі дарувала. Я завжди до вас поспішаю на запрошення, мені надзвичайно приємно до вас приходити, тому що ви моя сама тепла, сама щира публіка. В'ячеславу Павлюку 61 рік. До територіального центру чоловік приходить більше 5 років. Каже, тут зустрів нових друзів, з якими танцює, співає та грає в боулінг. У 14 році отримав 2 інсульти. Один і другий. Я півроку не говорив і не ходив. Мене зазвали сюди. Я почав не то говорити, почав танцювати з бабушками. Я колись, будучи молодим, енергійним, я не був такий, як я зараз став. Директор територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Харкавий каже, у відділенні денного перебування цього закладу є 1500 пенсіонерів. Для них зустрічі в День людей похилого віку проводять 5-й рік поспіль. Окрім того, за словами Віталія Харкавого, тут щодня організовують тематичні заходи. Це і майстер-класи, це і дні краси, це і різні фотосесії, як можете бачити, і різні подорожі по Тернополю, по Україні, ну і безліч інших заходів. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.